Повернути українських дітей додому. Про це президент Володимир Зеленський говорив по телефону з еміром Катару шейхом Тамімом бін Хамадом Аль-Тані. Саме Катар і особисто шейх відіграють важливу посередницьку роль у питанні визволення маленьких українців із російської неволі. Під час розмови лідери обговорили подальшу координацію дій у цьому питанні. Які труднощі при поверненні наших українських дітей з Росії і як РФ намагається замаскувати викрадення? Про проблеми депортації поговоримо з Владиславом Гавриловим, дослідником питання масових депортацій українських дітей при Джорджтаунському університеті у США. Добрий день. Доброго дня, вітаю вас. Я вас вітаю. Отже, ну, на жаль, не така приємна, як наша зустріч, наша тема, але понад 2,8 мільйона українців, включаючи майже 20 тисяч дітей, були примусово вивезені на територію Росії з початку повномасштабного вторгнення. Чи можна зупинити цей потік депортації і які механізми є в міжнародних організаціях для цього? Дякую вам за питання. Дійсно, тема дуже складна. І те, що ви говорите про 2,8 мільйона осіб, це ми рахуємо з дорослими. Але вже навіть встановлено, ідентифіковано, що 19 546 дітей, це щонайменші дані, були примусово депортовані до Російської Федерації та до Республіки Білорусь. Це є катастрофічна тема. Повертати цих дітей дуже складно. Треба згадати, що наразі вдалося повернути тільки 388 дітей. Механізму поки що єдиного немає, але його випрацьовують. Залучені декілька офісів до цього. Це і Офіс уповноваженої з прав дитини при президенті України, і Офіс уповноваженого Верховної Ради України, і різні громадські організації, але процес дуже складний. Постійно працюємо над тим, щоб дійсно намагатися повернути наших дітей і наших українців додому. Пане Владиславе, а чи відомо, в яких умовах проживають вивезені люди, діти зокрема? Чи є доступ міжнародних організацій до українців, чи в українців до представників міжнародних організацій? Справа в тому, що росіяни фактично зробили цілу схему, такий злочинний механізм. Вони спочатку вивозять з окупованих територій українців, депортованих до так званих ПВР, це такі пункти тимчасового розміщення. Умови дуже різні, від поганих до не дуже поганих, але разом з тим ніякі міжнародні організації постійного систематичного доступу не мають до цих установ. І що саме найгірше, дуже складно ідентифікувати, хто ж саме там знаходиться. Треба зазначити, що це і діти-сироти, і діти, які позбавлені батьківського піклування. В деяких цих пунктах також знаходяться і дорослі. Але найбільш важке питання, як ви вірно зазначили, це ідентифікація цих осіб і саме доступ міжнародних організацій до того, щоб отримати цю інформацію. Угу. А в чому, на ваш погляд, полягають головні ризики депортації чи вивезення саме дітей? Ризики депортації саме дітей – це спланована політика. Ми вже досить довго досліджуємо цю тему і виявили, що декілька таких тем є основних. Це є саме примусова мілітаризація дітей, тобто дітей, коли їх депортують на територію Російської Федерації, а ми знаємо, що, на жаль, вже і на території Республіки Білорусь, вони підлягають примусовій мілітаризації. Їх залучають до парамілітарних російських організацій, типу Юнармія, Вимпіл, Вагнерьонок, Орлята Росії, тобто багато є таких організацій, де фактично займаються промивкою мізків наших маленьких українських громадян і намагаються їх переформатувати в росіян фактично. Інша ситуація – це демографічна криза в Російській Федерації. Вони намагаються заповнити цю кризу таким чином, щоб вкрасти наших дітей і залишити там. І для того, щоб це зробити, скажімо, успішно, вони ще їх примусово всиновлюють, особливо інституційних дітей, тобто дітей-сиріт, вони намагаються віддати в російські родини і навіть фінансово компенсують цим родинам по регіонам для того, щоб цих дітей могли саме всиновити. Угу. Ви зараз розповідали про Юнармію і таке подібне. І я згадав, що українці, ми знаємо такі приклади з історії, але це історія там Османської імперії, та, колись, коли яничари, так, викрадались діти.
І водночас зрозумів, що, можливо, ми не знаємо ще тої частини історії, яка стосується Російської імперії. Тому що, ну, якщо росіяни це витворяють зараз у сучасному світі, вони, напевно, робили це і раніше. Ви правильно сказали, це є історична тяглість цього процесу. Ми, зокрема, в організації досліджуємо те, що депортації, як масовий характер, такі репресії проти українців, зокрема, вони здійснюються не вперше. Були масові депортації заходу України, 4 хвилі протягом 1939-41 років. Були також масові депортації, які були пов'язані саме відповідно з вивезенням депортованих українських громадян в далекі регіони СРСР, це, зокрема, далекий Схід, Сибір і так далі. Тобто туди теж депортували в ці часи депортованих українців. Тобто ця історія не є нова, вона вже здійснювалася. Угу. А які є у нас, за яких умов, скажімо так, можливе повернення українських дітей? Яким чином це зробити? Перш за все, це має бути залучена міжнародна спільнота. Зокрема, ми спілкуємося з американськими партнерами, зокрема, це Джорджтаунський університет, це така організація, як Razum for Ukraine. Вони допомагають саме лобіювати введення санкцій проти осіб, які залучені в масові депортації, примусову мілітаризацію українських дітей. Накладаються ці санкції. Зокрема, наразі вдалося на понад 30 таких осіб накласти санкції. І це певний тиск, який стимулює росіян усвідомлювати, що вони здійснюють певний злочин і що потрібно саме дітей повертати. І другий момент – це потрібно, щоб міжнародна спільнота фактично тиснула на них, для того, щоб вони дали дані, кого саме вони із дітей викрали, кого вони примусово вивезли. Тому що це дуже складна ситуація, саме ідентифікувати цих дітей. Дані дуже різняться, а потрібно їх ідентифікувати для того, щоб мати можливість повернути. Тому це такі дві складові, які можуть нам допомогти саме ефективно повертати українських дітей. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за ваш час і за ваш коментар, і, звісно, за вашу роботу, вашу діяльність. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Владислав Гаврилов, дослідник питання масових депортацій українських дітей при Джорджтаунському університеті у США. Дякую вам, дуже вам дякую.